На Миколаївщині кількість хворих на COVID-19 залишилась незмінною. У обласному центрі розпочався сезон боротьби з амброзією. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 10.00 1 липня у Миколаївській області не виявлено нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 447 підтверджених випадків, з них 60 – працівники закладів охорони здоров'я, говорить речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Залишається на сьогоднішній день у нас в антилідерах місто Южноукраїнське, в ньому захворіло 130 осіб, місто Миколаїв 76 осіб, Доманівський район 78 осіб. Не померло в нас на сьогодні жодної особи, але за цю добу одужало 4 особи, тобто загалом ми маємо 286. Це люди із Кривого озера, жінка 71 року. З міста Южноукраїнська, чоловіки 46 та 59 років, з Миколаєва жінка 63 років. У Миколаєві розпочався сезон боротьби з амброзією. Для цього з бюджету міської ради виділять 840 тисяч гривень. Кирило Рижиков 6 років хворіє на алергію та бронхіальну астму. Методом алергічних проб лікарі встановили хлопцю головний алерген – амброзія. Його мати Тетяна Рижикова говорить, в сезон росту та цвітіння рослини хлопець не обходиться без спеціальної терапії. Ми замітили вже з маленького возрасту. Ми помітили ще в дитинстві, що в період цвітіння амброзії починаються набряки. А так як в нас є супутні захворювання, не супутні, а мабуть головне – бронхіальна астма, яка й виникла внаслідок алергії. І все це проявляється не тільки набряками носа, страждає все. Починається задуха, кашель, сльозоточать очі, в бронхах чути свисти. Ми починаємо швидко лікувати алергію, плюс потім проблеми з нашою астмою. Влітку я чхаю більше, ніж взимку, бо влітку цвітуть різні квіти та рослини, і амброзія цвіте. Іноді такі набряки бувають, що стає страшно, не можу дихати носом. Алергія на амброзію – сезонне захворювання. Проявляється з травня по жовтень. Його пік припадає приблизно на серпень, тоді, коли рослина починає цвісти і розповсюджувати пилок. Саме тоді збільшується наплив хворих у лікарнях. Від 20 до 60 пацієнтів щодня може прийняти лікар-алерголог в цей період. Пацієнти з тяжкими симптомами знаходяться на постійному контролі, розповідає лікарка-алерголог Ганна Моначин. Симптоми проявляються у вигляді свербежу в очах, свербежу у носі, набряки носа, свербіж у піднебінні. Також частіше пацієнти можуть скаржитись на прокашлювання. Якщо пацієнт хворіє дуже давно цією хворобою, це може загрожувати йому розвитком бронхіальної астми. На сьогоднішній час дуже багато дітей, які хворіють бронхіальною астмою. І вони завжди звертаються до нас для того, щоб ми вчасно діагностували цю проблему, підібрали терапію, терапію сезонну і терапію базисну для цих пацієнтів. Вони стоять у нас на обліку, і ми ведемо таких пацієнтів. До летальних випадків дуже рідко доходить, тому що все ж таки пацієнти наші більш обізнані, вони знають, як з цим боротися. Євгенія Сосновська помітила симптоми алергії на амброзію 2 роки тому. Говорить, до цього ніколи не звертала увагу на цю рослину. В минулому році був дуже сильний приступ алергії, пов'язаний з цією амброзією. Я зверталась до лікарів, мені виписали купу препаратів, які потрібно індивідуально підбирати, тому що одні діяли, інші не дуже. Я витратила велику суму грошей, аби хоч якось боротись з цією алергією. Ця рослина заповнила усе місто, просто не можна вийти десь на природу. Мені здається, раніше краще боролись з цією рослиною. В Миколаєві щорічно співробітники департаменту житлово-комунального господарства проводять заходи зі знищенням амброзії. 2 роки поспіль обирають оприскування рослин препаратом «Амбростоп». Його розробили у Полтаві на основі природного мінералу бішофіт. Цього року почали обробку зі скверу Вербочка та пляжної території мікрорайону Варварівки. На роботи зі знищенням амброзії виділять з місцевого бюджету 840 тисяч гривень. Говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Один раз протравили, має бути досягнутий ефект. Зараз рослина, амброзія, знаходиться в періоді росту.
В період росту цей препарат знищує рослину. В період цвітіння, як то було минулого року, препарат висушує рослину та робить неактивним пилок. В Україні розповсюджений вид полинолисної амброзії. Рослина досягає висоту 40 см, а інколи і 2 метрів. Розмножується насінням та корневищем. Один кущ амброзії може дати 40 тисяч насінин, розповідає флористка Оксана Олександрова. Тільки хімією боротися – це неефективно, треба комплексно боротися. Це механічно скошування, поки вона не почала цвісти. Потім фізично це корневищ, це удаляти саму рослинку і гербіциди. Загалом в Миколаєві оброблять амброступом 300 тисяч квадратних метрів зараженої території. Ольга Руда, Ігор Чорний, Сергій Коропятник, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. У дитячому містечку Казка сьогодні презентували новий арт-об'єкт – спецмашину, на якій донедавна виїздили на гасіння пожеж у Миколаївському районі. Автомобіль реставрували, тепер він буде пізнавальною локацією для дітлахів, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Подробиці у матеріалі Катерини Максименко та Ігоря Чорного. 30 років ця пожежна автоцистерна виїжджала на гасіння вогнищ в будинках, на полях та в лісах. Нині їй дали друге життя. Відреставрована всередині та ззовні машина рятувальників – новий арт-об'єкт для дітлахів. Ця машина вже списана з бойового розрахунку і повинна бути піти в утилізацію, тобто на порезку металобрухту. Але нам власними зусиллями нам вдалося її реанімувати, повністю встановити в такому стані, як вона була з конвеєру, придати їй юридичний статус макету. З моменту появи ідеї до створення цієї локації минуло 4 роки. Є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, чому це так довго відбувалося. Але сьогодні ми з вами вже можемо поставити крапку в цьому проєкту. Мрія відбулася. Це зроблено для того, щоб популяризувати безпечне правило поведінки, по-перше, у дітей в побуті, здобуття їм навичок безпечної поведінки та дотримування правил пожежної безпеки. Допомагали у реалізації ідеї представники бізнесу. Загальну вартість встановлення об'єкту не називають. Директор одного з підприємств Миколаєва Дмитро Фалько говорить, взяв на себе естетичне перевтілення. Така, скажімо, конструкція, вона буде нагадувати і дітям, і дорослим про важливість цієї професії, про те, що наші рятівники з нами поруч, і ми можемо на них покластися і про них завжди пам'ятати. З нагоди відкриття локації нагородили 6 переможців обласного літературного конкурсу «Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди». До управління надіслали понад 300 робіт. Переможців журі обрало 6. Серед них – Максим Алдабаєв. З родиною хлопець приїхав з села Прибузьке Вітовського району. Розповідає про свою переможну роботу та дитячу мрію. Я написав твір і намалював його. Я написав твір там, де гралися спічками діти і підпалили хату. І з чим закінчилася ця історія? Ми ще приїхали пожежники і потушили. Я мрію стати, коли виростю, пожежником. Ми заохотили їх своїми правами, почесною грамотою, а також від добровільного пожежного товариства був грошова премія 1000 гривень. А окремо дитячий зоопарк сьогодні погодився провести безкоштовну екскурсію для дітей. І, тобто їх відпочинок продовжується, і вони із задоволенням цілими родинами зараз разом із нами поїдуть до зоопарку відпочивати. Дітки творчі, дуже талановиті. І тут і вірші, і оповідання, і казки саме за нашою тематикою. Буваємо ми тут нечасто, але коли ми сюди заходимо, нам тут подобається. І така локація буде досить доцільна, щоб діти розуміли наслідки і розуміли, як все це відбувається. І що за допомогою таких машин тушиться пожежа і спасається чиєсь людське життя. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Заводському районі облаштували новий скейт-парк з устаткуванням для трюкової їзди на велосипедах, роликах, скейтах тощо. Що ще встановлюємо на його території та скільки коштував екстрим-майданчик, дізнавались Олександр Гордієнко та Юлія Філімон.
Скейт-парк розташований з правого боку від спорткомплексу «Надія». О 10-й годині середи з компанією друзів тут катається та опановує нові трюки на самокаті Дмитро Андренюк. Хлопці приїхали сюди з іншого району міста. Ну, смотрите, ми живемо на ЮТЗ, виходить? Ну, дивіться, ми живемо на ПТЗ, і там ми катаємось просто. Просто на вулицях. Знайшли бордюр, там поковзали, покаталися. Так набагато краще, тому що в Миколаєві спорт не розвивається. Ось на самокатах, на велосипедах нема де просто кататися. А так, є ось такі скейт-парки, де можна покататися. Територія огороджена парканом. Встановлені LED-ліхтарі, функціонує система водовідведення. Загальна площа парку близько 1200 метрів квадратних. Використовується для екстрим-катання на зараз близько половини, тобто 600 метрів квадратних. Тут встановлені спеціальні елементи для виконання трюків. Екстремали на своєму сленгу кличуть їх так. Квотер, пірамідка, як ми називаємо, ну, піріла, там, ну, такого, типу, там. Подкат. Зараз відточую даблвіл. Скоро поставлю, може навіть сьогодні. Фібл, сміт, різноманітні комбінації такі можна виконувати. Розробкою проєкту та замовленням робіт займались працівники адміністрації Заводського району. Сума об'єкту складає 800 тисяч, це кошти немалі, але це того варте, тому що об'єкт дійсно сучасний, обладнання сучасне, і це... Такий об'єкт потрібен нашому місту, тому що багато молоді у нас. Обладнання було замовлено професійне з міста Київ і швидко виконали у нас роботи. Подальшому на території планують облаштувати інші об'єкти інфраструктури – лавки, навіси тощо. Встановити відеоспостереження. Майданчик розрахований на проведення змагань різного рівня та кількості учасників. В експлуатацію скейт-парк ввели 24 червня. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний прямий ефір о 19:00. До зустрічі.